Доброго дня. Розпочинаємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Запрошую до слова полковника Андрія Лисенка, речника Міністерства оборони України з питань АТО. Доброго дня, шановні колеги. В неділю обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишалася напруженою. Лише на Луганському напрямку було трошки спокійніше. Після 16-ї години там бойовики здійснили один обстріл наших позицій поблизу Кримського з гранатометів та стрілецької зброї. На неї українські військовослужбовці дали жорстку адекватну відповідь. А найгарячіше було на Донецькому напрямку. Російські окупаційні війська 11 разів відкривали вогонь в бік наших позицій поблизу Зайцево, Авдіївки, Пісків, Кам'янки, Луганського та Новолуганського із гранатометів та стрілецької зброї. З них 4 рази окупанти вели стрільбу неприцільно з метою виклику вогню у відповідь та викриття наших позицій. В районі Пісків перед початком чергового обстрілу противник здійснив цинічну провокацію, накривши свої передові позиції вогнем з запалювальними набоями із БМП. Відеодоказ зазначеної події розміщений вчора ввечері на офіційному веб-порталі Міністерства оборони України. Також близько 21 години противник вів вогонь з БМП по нашому опорному пункту неподалік Зайцевого. На кожен прицільний обстріл українські підрозділи відповідали вогнем із зброї, не забороненої мінськими домовленостями. Приморський напрямок. Близько 4 ранку поблизу Старогнатівки ворог випустив по наших позиціях 3 міни калібром 82 мм. Зважаючи на те, що цей обстріл не становив загрози життю наших військовослужбовців, то підрозділи на ворожу цю провокацію не відповідали. О 6 ранку та о 19 годині незаконні збройні формування вели вогонь по позиціях українських підрозділів в районі Водянова та Мар'янки з гранатометів та стрілецької зброї. Щоразу українські захисники жорстко зупиняли провокації ворога вогнем із гранатометів та стрілецької зброї. Тож на Приморському напрямку бойовики тричі порушили режим тиші. Загалом минулої доби по всій лінії зіткнення противник провів 15 обстрілів позицій Збройних сил України. У 10 випадках українські підрозділи відкривали активний вогонь у відповідь. Внаслідок бойових дій поблизу Авдіївки один захисник України зазнав поранення і був оперативно доставлений до військового мобільного госпіталю у Покровську. Стан його здоров'я задовільний. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, втрати російсько-терористичних військ за минулий тиждень склали 36 осіб, з яких 12 – безповоротні. Найбільших втрат противник зазнав в районі Авдіївки та на Приморському напрямку. Відзначається збільшення обсягів постачання паливно-мастильних матеріалів з Російської Федерації до тимчасово окупованих територій України. Також впродовж минулого тижня зафіксовано перетин російсько-українського кордону з боку Російської Федерації ворожої техніки. Це 4 вантажні автомобілі типу «Урал», 4 одиниці гаубиць Д-30 калібром 122 мм, 2 одиниці реактивних систем залпового вогню «Град» та 4 бойові броньовані машини. Водночас серед бойовиків російсько-окупаційних військ зростає невдоволення умовами проходження служби та низьким рівнем грошового забезпечення. Наразі чимало з них намагаються звільнитися з лав незаконних збройних формувань з метою подальшого зарахування до приватних військових компаній та проходження служби у кризових регіонах світу, зокрема в Сирії. З початку цього року до Збройних сил України поставлено 875 одиниць озброєння та військової техніки, в тому числі 10 літаків, 2 вертольоти, 67 одиниць бронетанкового озброєння бронетехніки, 26 одиниць ракетно-артилерійського озброєння, 319 вантажних, санітарних та пасажирських автомобілів.
Також цього року за результатами державних випробувань на озброєння Збройних сил України прийнято 17 зразків нового і модернізованого озброєння та військової техніки. Серед них легкий переносний ракетний комплекс «Корсар», спеціальна автоматична зброя «Вулкан», 30-мм автоматична гармата, снайперська гвинтівка калібром 7,62 мм, броньований автомобіль «Козак-2» та інше. Таким чином, за останні два роки на озброєння Збройних сил України прийнято вже 36 зразків озброєння та військової техніки. За минулий тиждень військові сапери в районі проведення антитерористичної операції очистили від мін понад 11 гектарів місцевості і знешкодили 484 вибухонебезпечних предмети. Всього з початку антитерористичної операції інженерно-саперні підрозділи Збройних сил України знешкодили майже 171,5 тисячі міновибухових пристроїв та очистили від вибухонебезпечних предметів 3524 гектари території у Донецькій та Луганській областях. Минулого тижня 329 учасників антитерористичної операції нагороджені відзнаками та цінними подарунками оборонного відомства. 22 воїни отримали державні нагороди. З початку антитерористичної операції відзнаками Міністерства оборони нагороджено понад 45,5 тисяч осіб і державними нагородами 39 559 чоловік. На сьогодні це вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка. Шановні колеги, чи є запитання? Якщо запитань немає, дякую, ми на цьому будемо завершувати. Дякую всім за увагу.